Український Євромайдан є одним з семи кандидатів на отримання премії імені Андрія Сахарова. До списку номінантів увійшли активісти руху. У комітеті Європарламенту пройшла презентація кандидатів. Євромайдан до списку претендентів внесли 53 депутати. Євромайдан – это движение, не имеющее прецедента. Никогда прежде такая масса людей так не боролась за европейские ценности. Они показали готовность платить своими жизнями за фундаментальные ценности. Іншим кандидатом на отримання премії імені Сахарова став конголезький гінеколог Дені Муквеге, який лікує жертв сексуального насилля. Торік лауреатом цієї премії стала 16-річна пакистанська активістка Малала, що захищає права дітей. Ім'я цьогорічного кандидата оголосять 16 жовтня.